Λίγονα καλάτα περίμενε. Ήρθα τα Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά. Ει τρίγωνα καλά τα εστιτονιά. Ήρθα τα Χριστούγεννα και πρωτοχρονιά. Να πούμε και τα άλλα. Ναι. О, давайте 9-й номер. 9-й сторінку яку. Ні, тут нема, тут нема. Тут нема. А де? Дивіться, номерів багато. Лучше номера. Номера? 9-й чи який? А ну, давайте вибирайте, бо ви мене завели в заблудження, а я буду тільки ротом махати. А не співати. Я поки найду собі. А що раз вечора? Де на війничку, так? Ой, в мене бабця співала попереду. А тут є попереду? Ну то я. Ні, попереду тут дано. О, я її вкрила, що розвичула. Тут немає, давайте взяти нічку двору. Трошки я дам щось дев'ять. Давайте взяти нічку. Вона така скучна. Перепати щось. Ну то дивися. Все, давай. Що розвичула? Ну ось дивись. 32. Не хочеш вчора вечора, бо це моє мамі. Дуже люблю. Марта співала мене. Oh!
найчастіше помните? Срудоцьми. Чем пензей собі не вирають. А так, ну, я краю. Ну, то ж Карлю в темну річку, дев'ятий номер. Дякую вам, що ви нас
Витерпіли, стільки ж ми дуже тут довго були. Я з вами спілкуюся, ну я. На руках. Так. Я мови не знаю, хоч ви наші. Спалайте.